Що раптом це? На Мадридському саміті було прийнято декілька важливих рішень. Перше, я думаю, найсуттєвіше, це визнання Росії як загрози, найбільшої загрози Альянсу за останні часи. Да, якщо ми згадаємо 2010 року, в попередній стратегічній концепції Росія розглядалася як партнер. А це означає, що від сьогодні, ну насправді не від сьогодні, це вже було таке бюрократичне рішення пізніше прийнято, але Альянс почав просинатися, Альянс почав збільшувати свої бюджети, Альянс почав більше витрачати на озброєння і, звісно, ще на посилення флангу Східного і посилення України. І це друге рішення, яке дуже важливо було прийняте на цьому саміті щодо збільшення фондів трастових для фінансування різних програм допомоги Україні. Ну і третє, що стосується України напряму, було важливе закріплення рішення щодо переводу України на стандарти НАТО в озброєнні. А це означає виконання фактично там Рамштайну третього і переведення. Ми вже почали це переведення, де-факто отримуючи західне озброєння і навчаючи наших солдат та офіцерів, як їм користуватися. Сподіваюся, що перейдемо повністю вже найближчим часом. НАТОвські експерти дають часовий такий люфт 5-6 років. Рішення прийняте щодо переходу на стандарти НАТО. Я вам наведу такий приклад. Я нещодавно спілкувався з одним з генералів Сполучених Штатів, який казав, що у нас в мирний час від прийняття рішення щодо постачання якогось озброєння до реального постачання цього озброєння в армії проходить приблизно 2,5-3 роки. Це в мирний час. Сьогодні ми не маємо такої розкоші, щоб отримувати через 2,5 роки, чи 5, чи 6 років переозброювати нашу армію. А зараз досить швидкими темпами, фактично з коліс ми переозброюємо через те, що отримуємо різні види озброєння, але озброєння натівського. Так, ми сьогодні маємо, якщо я не помиляюся, 7 різних видів гаубиць, в тому числі самохідних гаубиць. Там є і краби, там є і цезарі, там є 777 і так далі. Це дещо ускладнює. Звісно, що хотілося б мати єдину якусь систему, з якою працювати. Але разом з тим, ці всі системи мають як свої особливості, так і ефективності використання в тих чи інших умовах. Я тиждень тому був на лінії фронту, розмовляв з хлопцями, і вони кажуть, що, звісно, що вони впевненіше себе почувають, коли знають, що ззаду є чим прикрити, наприклад, ті самі там три сімки, чи там панцергаубіц, чи інше. Тому що це озброєння нового покоління. Тож, вже фактично, да, деякі частини переозброїлися, деякі офіцери отримали нові знання, як їм користуватися цим. І я не думаю, що все ж таки це займе 5 чи 6 років. Я сподіваюся, що це займе місяці, ну, можливо, там рік-півтора. Як це буде відбуватися на практиці? Ну, якщо підходити з точки зору етапів заміни цих різних різнопланових видів озброєння, то тут, мабуть, плюсом є те, що їх не так вже й багато. Але це і мінус. Тому що, ну, скільки тих Сюзан, умовно кажучи, скільки ми отримали крабів, скільки ми отримали. Це й одиниці, це не десятки або сотні. І, ну, рано чи пізно вони виходять з ладу, рано чи пізно ми їх втрачаємо. Тут я не бачу взагалі великої проблеми. Ми маємо воювати тим, чим є. Нагадаю, що перша стадія допомоги нам була, це все ж таки пошук радянського ще озброєння в країнах бувшого Варшавського договору. І ми, в принципі, взяли все, що могли звідти радянського. Натомість ці країни отримали західного зразка. Тут ще питання, чи є це ефективним, але вже маємо, як маємо. І зараз наступна хвиля допомоги – це якраз таки західне озброєння, західного зразка. Я сподіваюся, що і танки також будуть скоро у нас, не тільки Т-72, а й Абрамси чи Леопарди.
Тобто, очевидно, що наші партнери і союзники вимушені адаптуватися до того, що війна буде тривати довше, ніж, скажімо, ми очікували, і, можливо, вони очікували. Як ви це бачите? Я скажу так. Втома чи сприйняття як належне – це нормальна реакція психіки. Як в Україні, так і поза її межами. Тому що людина не може перебувати постійно в кризовій ситуації. На жаль, буде звикання, і ми це вже проходили в 14-му, 15-му, 16-му роках, коли для нас все це ще було відкритою раною, а Європа, в принципі, сприймала це вже як належне. Але тут є різниця у підходах, тому що в 2014 році був шок для Європи, але він дуже швидко пройшов, і якось навчилися жити з цим і жити з Російською Федерацією. Зараз прийняті рішення щодо неможливості продовжувати бізнес, як зазвичай, з Російською Федерацією. І це ми бачимо по санкціях, це ми бачимо по дипломатії, це ми бачимо по постачанням нам озброєння. Тому втома, я б не назвав це втомою, це більше питання того, що ми сходимо з перших шпальт, але все одно остаємося в адженді сьогодення Європи. Інше питання якраз таки стосується енергетичного сектору, коли європейці отримують платіжки за той самий газ вдвічі, втричі вище, ось тоді потрібно буде якось реагувати на це, тому що це б'є по карману. І це має бути на упередження, скажімо так, наші дії мають бути. І буде питання не до нас, а буде питання до тих урядів, тих країн, в яких будуть проживати ці люди, які будуть отримувати в 2-3 рази більше платіжки за цей газ. Наскільки ви очолюєте нашу делегацію в парламентській асамблеї, наскільки наші партнери в асамблеї готові нас підтримувати політично, включаючи цю певну соціальну напругу у власних суспільствах? Плюс в тому, що, як я вже казав, рішення прийнято. Якщо рішення прийняте, то назад шляху немає. І ми зараз вже пропрацьовуємо з тією ж Німеччиною, з іншими країнами аргументацію, яка буде достатньою для їхньої власної їхніх людей вже на найближчим часом, щоб зрозуміти, що ось кожне євро, яке заплачене за цей газ, воно перетворюється в кулю, яка прилітає і вбиває українця. І якщо ми все ж таки боремося за цінності, за демократію, ну тут потрібно якось поступатися в економіці. Більш того, зараз йде такий зворотній процес глобалізації. Я не скажу, що це деглобалізація чи регіоналізація, але розрив, дуже болісний розрив з автократіями, з Російською Федерацією, наприклад, він буде коштувати економікам якихось грошей, і це якраз таки потрібно доносити зараз, що це плата за не тільки там війну в Україні, не тільки боротьбу за цінності, а це плата за незалежність і за безпеку в майбутньому. Останнє питання з мого боку, яке я задавав Столтенбергу, але не отримав відповіді. Уявімо собі, що, наприклад, Україна, яка буде озброєна натівською зброєю, буде відстоювати спільні з НАТО цінності, то де вона має бути, ця країна? Я взагалі не бачу альтернативи, окрім членства в НАТО. І жоден альянс на сьогодні, я думаю, що не дасть нам такого рівня гарантій безпеки, як п'ята стаття Альянсу, яку ми всі добре знаємо. Але, на жаль, поки що м'яч не на нашій стороні, не на нашому боці, і це політичне рішення,
яке має прийняти Альянс щодо надання або ПДЧ нам, або, можливо, якогось іншого плану з конкретними пунктами, що має бути зроблено для того, щоб ми рухалися далі і стали членами Альянсу. Може змінити просто постановку питання? Що якщо НАТО буде себе поводити добре, ми розглянемо питання щодо їх приєднання до України. Ну, можна і так. До тероборони Києва. Зараз. Дякую вам дуже, пане Ігор.